34 людини, і серед них 5 дітей, загинули унаслідок російського ракетного удару по столиці у понеділок. І ще 121 людина дістала поранення. У Києві завершено аварійно-рятувальні роботи, а також відновлювальні на місцях ударів. Повідомили про це в КМДА. Зокрема, в дитячій лікарні «Охмадит» загинули 2 людей. У житловому будинку на вулиці Володимира Сальського у Шевченківському районі 14 осіб, з них 5 – це діти. У бізнес-центрі «Домініон» 7 загиблих і ще 9 у клініці «Адоніс» у Дніпровському районі. Неподалік станції метро Лук'янівська загинули 2 людей. Внаслідок оперативних дій рятувальників 10 цивільних вдалося врятувати. Із них 3 дітей. Загалом через варварські дії окупантів пошкоджень і руйнувань зазнали 129 будівель. Ну і буквально щойно надходить оперативна інформація про те, що є оновлення даних. Після проведення додаткових експертиз уточнена кількість загиблих від ракетного удару 8 липня. У Києві загинуло 33 людини, а не 34, як зазначалося у попередніх оперативних зведеннях. Ну і я ж нагадаю, що в день 8 липня росіяни атакували Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, а також Покровськ. Атака була масованою і комбінованою із застосуванням аеробалістичних, балістичних, а також крилатих ракет. Усього росіяни випустили у той день по Україні 38 цілей. У Львові сьогодні прощаються із лікаркою «Охмадиту» 30-річною Світланою Лук'янчик. 8 липня просто на робочому місці її вбила російська ракета. Світлана зростала без батьків і мріяла стати медиком. Після завершення навчання працювала лікарем-нефрологом у відділенні інтенсивної та еферентної терапії хронічних інтоксикацій у лікарні «Охмадит». Зараз це відділення, вщент зруйноване. За словами колег, у момент удару лікарка евакуювала у укриття дітей, які перебували на діалізі. Усі пацієнти цього відділення, на щастя, вціліли, але Світлана, на жаль, загинула. Відспівування відбудеться у гарнізонному храмі Петра і Павла. Хочеться вбити Путіна. Президент Володимир Зеленський, перебуваючи із візитом у США, розповів про атаку на «Охмадит». Гарант переконаний, що це цілеспрямований ракетний удар по дитячій лікарні. Росія його подала як сигнал усьому світові напередодні саміту НАТО. Про це Зеленський сказав, виступаючи в інституті Рональда Рейгана у США. Також він заявив, що коли від ракетної атаки гинуть діти, то в цей момент хочеться вбити Путіна. Для мене це, знаєте, завжди для всіх, мені здається, це дуже чутливо. Я батько, я президент, я людина. І це дуже складно втрачати людей. Це дуже складно і втрачати дітей. І ви бачите цих людей, батьків, коли діти їх помирають, в цей момент ви хочете вбити Путіна. І це всі з нас хочуть цього дуже сильно. Бо справді він, мені здається, я не знаю, в цей момент мені здається, він щось п'є, він не думає, для нього не важливо, що відбувається в Україні. Атака була, в чому трагедія, що це не була атака на військовий об'єкт чи щось подібне, чи те, що щось було недобре з ракетою. Ні, ракета точно на госпіталь летіла. І це не вперше. Це був його сигнал. Це сигнал його до світу, до всіх людей. Це сигнал держави НАТО всім нашим союзникам. Росія виробляє у 8 разів більше ракет Х-101, якими атакувала «Охмадит», ніж до повномасштабного вторгнення. Пише про це Financial Times. Це одна із найсучасніших крилатих ракет Росії. Якщо у 2021 році РФ виготовляла лише 56 ракет Х-101, то минулого року вона почала виготовляти 420 таких ракет. Це свідчить про те, що Кремль успішно обходить санкції, бо у цій крилатій ракеті використовуються комплектуючі із західних
західних країн, особливо зі США. Загалом, як з'ясувала Україна, вся ракета Х-101 може містити понад 50 різноманітних деталей іноземного виробництва. Росія купує їх на відкритому ринку та імпортує через Китай. Виробниками вказується, що це начебто Китай, Малайзія, Філіппіни, Тайвань та Таїланд. Опитаний газетою експерт каже, що кадри удару по дитячій лікарні у Києві не залишають абсолютних сумнівів, що це була Х-101, і немає жодних доказів, що її було збито з курсу засобами ППО. Ну, я ж нагадаю, що Служба безпеки України встановила, що для цього удару по Охмадиту у Києві росіяни застосували стратегічну крилату ракету Х-101. На місці трагедії було знайдено відповідні докази. Уламок двигуна російської ракети, а також уламок механізму розкриття крил ракети Х-101 і середню частину корпусу, і багато також інших деталей. Крім того, в спецслужбі проаналізували і дані траєкторії польоту, характер пошкоджень і підтвердили, що це був цілеспрямований удар по лікарні. Повністю знищено двоповерховий корпус лікарні, а навколишні будівлі мають значні ушкодження. Такий тип ушкоджень притаманний саме для бойової частини Х-101, яка становить 400 кг. І такі руйнування в жодному разі не могли бути спричинені ЗРК «Насамс», бойові частини ракет до якої приблизно в 20 разів менш потужні. Пункт другий. Це пропорції, форма і розміри ракети, яка зафіксована на наявних у відкритому доступі відео. Вони повністю відповідають ракеті Х-101 і навпаки не характерні для ЗРК, у тому числі для ЗРК «Насамс». Тому спроби російських пропагандистів порівняти ракету на відео, яка вражає лікарню за кілька сотень метрів із розмірами будівлі на передньому плані, це цинічна і безглузда маніпуляція. Пункт третій. Траєкторія польоту. Вона повністю відповідає характеристикам Х-101. Це і набір висоти, або так звана гірка перед атакою цілі, і атака приблизно під кутом 60 градусів. І четвертий пункт – це те, що завдання удару по дитячій лікарні Охмадит саме крилатою ракетою авіаційного базування зафіксовано матеріалами об'єктивного контролю за допомогою радарів. Ну і спеціалісти Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Міністерства юстиції ідентифікували 30 частин та уламків ракети Х-101, якою росіяни 8 липня поцілили по дитячій спеціалізованій лікарні Охмадит. І отже, ідентифіковано понад 30 частин та уламків ракети, зокрема частину приводу повороту з фрагментами лонжерону консолі крила ракети, фрагменти хвостового відсіку, а також фрагмент двигуна, про що ми вам також говорили і показували, ну і фрагменти зовнішньої обшивки двигуна з частинами серійного номеру та виробничого номеру двигуна. І як зазначив заступник міністра юстиції, я процитую, специфічні інженерно-конструкторські особливості знайдених уламків та відповідні типові маркування свідчать про застосування Збройними силами Російської Федерації стратегічної крилатої ракети повітряного базування типу Х-101. Її довжина складає 7,5 метрів, бойова частина близько 400 кілограмів, максимальна швидкість 720 кілометрів на годину, а дальність польоту до 5000 кілометрів. Ну і Джо Байден анонсував передачу Україні систем ППО. Сполучені Штати нададуть додаткову батарею «Петріот». Про це президент США оголосив у своїй промові на відкритті саміту НАТО у Вашингтоні. 2 батареї «Петріот», як обіцялось, надійдуть нам від Німеччини та Румунії. Ще одну спільно зберуть Нідерланди з іншими партнерами. Італія передасть систему «Сампті». Також у наступні місяці Сполучені Штати Америки та партнери мають намір надати Україні, цитую, десятки систем ППО, зокрема «Насамс», «Хавк», «Айріс-Ті» і також «Гепард». Сполучені Штати пообіцяли Україні сотні додаткових ракет-перехоплювачів протягом наступного року. І президент України Володимир Зеленський, він вже подякував Байдену, а також усім країнам-партнерам за ухвалення потужної декларації на підтримку системи протиповітряної оборони України для захисту її людей, міст і критичної інфраструктури.
Щонайменше 128 винищувачів F-16 потрібно Україні, щоб створити агресору Росії ефективну конкуренцію у небі. Про це заявив президент Зеленський під час відповідей на запитання після виступу в інституті Рейгана у Вашингтоні. І він заявив, що Росія кожного дня використовує проти України 300 літаків. У нас було рішення про 10-20, і навіть якщо буде 50, то це нічого не змінить. Потрібно більше. Послухаймо. Проблема з F-16 The answer is the number and the dates. полягає в кількості та в датах. Але давайте будемо чесними. У нас було рішення з F-16. Зупиніться, зробіть паузу. Росія кожного дня використовує 300 літаків проти України, в операціях проти України. 300. У нас було рішення про 10, 20, навіть якщо буде 50. Це ніщо. У них 300. Ми захищаємося, ми потребуємо 128. Це флот. Крім того, Україна очікує від Сполучених Штатів рішення щодо подальшого розширення обмежень на удари американською зброєю вглиб території Росії. Зеленський зазначив, що Збройні сили України у травні-червні змогли зупинити російський наступ на Харків, зокрема і за рахунок обмеженого дозволу використовувати американську зброю для ударів по військових цілях на території РФ. Тож тепер президент просить від США дозволу знищувати американською зброєю російські військові літаки, які знаходяться на базах в РФ глибоко у тилу. Ну а тим часом Велика Британія начебто дає дозвіл на нанесення ударів за допомогою крилатих ракет «Шторм Шедоу» вглиб території Росії, пише про це Bloomberg, посилаючись на слова нового прем'єра країни Кіра Стармера. Під час саміту НАТО у Вашингтоні він заявив, що Київ має сам вирішувати, як використовувати британські ракети, але, вочевидь, вони повинні використовуватися відповідно до міжнародного гуманітарного права та в оборонних цілях. Видання це трактує як те, що новий прем'єр Британії дав зрозуміти, що Україна може використовувати британські ракети «Шторм Шедоу» для ураження воєнних цілей на території Росії. Коментуючи удар РФ по дитячій лікарні «Охмадит» у Києві, Стармер сказав, що це був, цитую, абсолютно шокуючий, жахливий напад, який став дуже важливим, хоч і трагічним тлом для цього саміту. Обов'язок кожного описати це саме так, додав він. І, процитую, «Моє послання президенту Путіну таке. Цей саміт НАТО слід розглядати як чітку та єдину рішучість союзників щодо НАТО та інших країн підтримати Україну та протистояти російській агресії», наголосив британський прем'єр. Я нагадаю, що на початку травня колишній міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон заявляв, що Україна має право використовувати британську зброю для ударів по території Росії, і тоді у відповідь країна-терористка пригрозила ударами по військових об'єктах Великої Британії. Війна в Україні триватиме ще кілька років. Озвучили свій прогноз у Вашингтоні неназваний чиновник НАТО в коментарі «Голосу Америка» на полях саміту. За його оцінкою, Російська Федерація беззаперечно зможе продовжувати війну ще мінімум 3-4 роки. Тому, за словами чиновника, союзники України зосереджені на тому, що їм доведеться забезпечувати Київ у довгостроковій перспективі. Цитую, «Зрештою, ми всі маємо бути готові продовжувати підтримувати Україну навіть після 2025 року. Ми всі дуже добре розуміємо, і, як ми вже говорили протягом тривалого часу, це не конфлікт, який, вірогідно, незабаром закінчиться. Він потребуватиме років цілеспрямованих зусиль», заявив чиновник Альянсу. Він упевнений, що довгострокові наслідки для економіки Росії будуть відчутні, а також значні, але зараз російське суспільство навчилося жити із обмеженнями. Ну а тим часом видання Reuters також із посиланням на високопосадовця НАТО повідомляє, що Росії не вистачає боєприпасів і військ для масштабного наступу в Україні. Для цього їй необхідно забезпечити значні поставки боєприпасів із інших країн на додаток до тих, що вона вже має. І, за словами посадовця, не дивлячись на те, що росіяни щомісячно поповнюють свої війська приблизно на 30 тисяч солдат, цієї кількості достатньо лише для покриття втрат, які путінські війська несуть у щоденних боях із силами оборони.
Через це російські командири вимушені кидати в бій неукомплектовані та ненавчені належним чином війська, і задля широкомасштабного наступу Путіну необхідно налагодити великі поставки боєприпасів з інших країн, а також оголосити мобілізацію. Міністр оборони України Рустем Умєров закликав усіх українців, які нині перебувають у Європі, приєднатися до Українського легіону. Це спеціальний добровольчий підрозділ, який сформують і тренуватимуть на території Польщі. Про це повідомили у прес-службі Міноборони. За словами міністра, формування легіону створює можливість для громадян України в Європі добровільно приєднатися до оборони України, підписавши контракт із ЗСУ. Також Умєров повідомив, що добровольці отримуватимуть сучасну підготовку від союзників з Польщі, Литви та інших країн ЄС, а легіон буде оснащений найкращим обладнанням наших міжнародних партнерів, що підвищить його ефективність на полі бою. Ми закликаємо усіх українців, які перебувають у Європі, приєднатися до Українського легіону. Ваш внесок є неоціненним у нашій боротьбі за свободу та незалежність. Кожен ваш крок наближає нас до перемоги, наголосив Умєров. Нагадаю, що 8 липня Україна та Польща підписали двосторонню угоду про гарантії безпеки. І, зокрема, у тексті цієї угоди вказано, що сторони продовжать співпрацю з питань підготовки особового складу Сил безпеки і оборони України на території Польщі.